Je tu ďalší diel série Ukrajinské zety, som v kapitole čísla 1. Тварина. Звіра. Номер. Число. Добре. Добре. 10. 10. 11, 12, 13, 14. 11, 12, 13, 14. Тато. Отець. 11. 11. Так собі. Буде то. Павук. Павук. Це будинок номер 13. Тобто є дом число 13. Це будинок номер 13. 4. 4. 14. 14. 8, 9, 10. 8, 9, 10. Є то число 14. Це номер 14. 11, 12, 13. 11, 11, 12, 12, 13. 13. Где є школа число 9? Де? Школа номер 9. 1 рік, 3 роки, 13 років. 1 рік. 1. 1 рік. Три роки, 13 років. Три роки. Роки. 13 років. 13 років. 9. 9. 10. 10. 11. 11. Мені 12 років. Я мам 12 років. Де школа номер 9? Де є школа число 9? Одинадцять. Одинадцять. Дванадцять. Дванадцять. Тринадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Чотирнадцять. Десять. Десять. Одинадцять. Одинадцять. Дванадцять. Дванадцять. Перфектно.